це для новин. Скажіть, ви не задоволені цією зробою? А чому? Тому що у вас у місті так немає де пропаркуватися. Взагалі немає де пропаркуватися. Треба шукати по двориках місця. І взагалі, я рахую, що влада неправильно думає. Оскільки поставили патрулів, які штрафують людей, які приїжджають перший раз в місто, знають по старих... Якщо перший раз приїжджають в місто, ви заїжджали, мабуть, на таксоліку, так? Ні, я не заїжджав на таксоліку. Я заїжджав, я сюди приїжджав другий раз, постійно тут паркував. Є жителем Івано-Франківської області, його попередили, він спокійно виїхав і продовжував рух в тому напрямку. Правильно, шукати місце для паркування. Його не штрафували. Я розумію, шукати місце для паркування – це що означає? Поїхали шукати місце для паркування? Там є дуже велика парковка, да. Попри квітковий ринок. Да, ну я не знаю там, де вони є. От, ви поясни мені, я тільки що зупинився. Я казав, тут зупинка, зараз зупинка автобусу. Я бачив знак, що він тут є. Бачу, ви теж тут паркували, це теж протизаконно, правда? Так, ми для того їм поле промовляємо. А скажіть, ви не місцеві? Я не місцеві. Ви звідки? Ну, я з Роготина, місто Роготина. Ну, ви не знаєте, де в Франківську можна в центрі пропаркуватися? Ні, я не знаю. Я шукаю там, де можна зупинитися. Тобто ви завжди тут зупинялися? Я зупинявся там. Або зупинявся там. Зараз я бачу, всі дворики повністю завалені. Машини пропаркуватися нереально. Писали якісь скарги, можливо, в департамент транспорту? Ні, я не пишу, бо це не моє місто. Я не можу це. Я просто висловлюю своє незадоволення тим, що людина, яка приїжджає, замість того, щоб був знак, де можна припаркуватися, ви взагалі розставте знаки, де є парковка і де можна припаркуватися. Місто перенасичене транспортними засобами, а умов для того, що вони мають зупинитися, так, або взагалі перекрийте місто, зробіть централізовану стоянку для машин і зробіть нормальне розгалуження якихось маршруток, які могли б довозити людей там, де має бути, так, як має бути це все. А то ви подивіться, що робити. Людини немає, де всі дворики, де люди потім виходять і кричать за те, що люди паркують машини в їхніх двориках. Або ще в гіршому варіанті набувають отих всяких слупочків, де їдеш і там, як ти колесо проб'єш, то ще там щось зробиш.